тиждень молитов за єдність християн, він війшов в традицію світову, в традицію України і також в традицію Києва, я думаю, вже на постійно. Звичайно, що є певна історія цього молитовного заходу, оскільки ще 100 років тому в переважно протестантському середовищі зародився такий рух, який був напрямлений на діалог, на те, щоб християни могли спільно молитися. Відповідно, цей рух був підтриманий десь в 1960-х роках Римо-католицькою церквою і світовою Всесвітньою Радою Церков. І з цього часу вже понад 40 з чимось років відбуваються загальносвітові молитви протягом цього тижня. Між 18 і 25 січня кожного року, відповідно, тему визначають комісія, яка є двостороння Римо-католицької церкви і Всесвітньої Ради Церков, до якої, до речі, входять понад 300 різних церков і деномінацій, включаючи всіх православних також церков світу. В Україні були спроби вже досить давно, поодинокі. Єдине те, що я зауважив, що за останні, скажімо, років 8, напевно, 9, воно почало набирати такої більш структуризованого вигляду. І, відповідно, десь після 2000 року різні церкви включилися в цей діалог. Бачите, екуменічний рух чи міжцерковний рух, він складається з трьох, скажімо, елементів. Це, перш за все, науковий елемент, де ведуться якісь навчання, діалоги і так далі. Це також практичний елемент міжцерковних відносин, де відбувається співпраця між конфесіями на, скажімо, соціальній площині, чи опіці опікуються дітьми-сиротами, чи людьми престарілими. І, відповідно, також є духовний вимір. І оці тижні молитов за єдність християн – це цей духовний вимір міжцерковного спілкування. Надзвичайно також важливий. Є визначений час між 18 і 25 січня. Чому такий час визначений? Оскільки в Римо-католицькій церкві, в латинській церкві, 25 січня – це є свято святого апостола Павла, який є просвітителем всіх народів, поган. Відповідно, він обраний, скажімо, як опікун цього тижня, і з прив'язкою до цього свята є обраний також і цей тиждень. Звичайно, є традиції і інші, коли, наприклад, зіслання Святого Духа також відбуваються такі молитви в деяких країнах, але переважно в січні оце є цей тиждень, коли світова християнська спільнота намагається висловитися в справі діалогу, в справі молитви спільної. На сьогоднішній день це склалося в такий спосіб, що ця комісія двостороння Всесвітньої Ради Церков і Римо-католицької церкви, вони обговорюють тематику, і кожного року є запропонована окрема тематика. Цього року це є текст з Євангелія від Івана, коли Ісус Христос говорить до самарітанки: «Дай мені напитися води». Вони також розробляють певну структуру таких молитов, але відповідно до країни, в якій ця молитва проводиться, можуть бути місцеві звичаї. Відповідно, і в нашій церкві, і кожна інша конфесія, яка проводить таку молитву в себе в храмі, вона може адаптувати свою традицію до цієї молитви. Зазвичай в нас це відбувається як молебен, на якому присутні всі запрошені конфесії, і всі беруть активну участь в цій молитві. В інших конфесіях це відбувається відповідно до їхніх традицій. Якщо ми будемо говорити про православні церкви, вони відбуваються подібно, як і в нас, як молебен. Якщо говоримо про латинську церкву, то структура відбуває, скажімо, є читання Євангелія, є молитви. Основне ключове місце в цій молитві є проповідь. Зазвичай склалось так, що проповідник є з іншої конфесії. Це створює можливість, скажімо, співпраці, надається можливість проповідувати священнику чи пастору з іншої конфесії в іншій
в іншій християнській спільноті. Сама тема, яку цього року запропонували християни Бразилії, тому що ця комісія пропонує окремим державам розробляти таку тематику. Цього року це була Бразилія, яка запропонувала тему «Дай мені напитися води», коли Христос звертався до самарянки. Тема спонукала вже до діалогу, оскільки, якщо повернемося до історії, то самаряни з євреями були ворогуючою стороною. Настільки ворогуючою, що вони навіть не розмовляли між собою. І коли Христос говорить до цієї жінки, а жінка йому відповідає, це спосіб показати, що ми можемо перейти ті бар'єри і упередження, які є в нашому суспільстві. І християни Бразилії запитують, які у вас конкретно, наприклад, в Україні, є ті бар'єри, на які ви готові перейти і пожертвувати заради миру, заради діалогу, заради співпраці. Це як один з прикладів можливих результатів нашої молитви. Як далеко ми можемо посунутися, щоб наша молитва могла сприяти оцьому діалогові на прикладі Ісуса Христа, який перший говорить до самарітянки, і на прикладі цієї ж самарітянки, яка йому відповідає, яка не була зобов'язана цього робити і навіть могла спокійно собі відійти. Інший результат нашої молитовного такого спілкування – це є обмін дарами, тому що кожний з нас має якісь свої дари в нашій християнській традиції. Відповідно, на прикладі Ісуса Христа, який пропонує самаритянці «Я тобі дам воду живу», а самаритянка пропонує йому цю воду, можна зробити порівняння, що ми одні з одними, різні конфесії між собою можемо обмінятися цими дарами, оскільки криниця, при якій вони сидять, напевно, глибока. І, можливо, якась конфесія має відро, інша конфесія може мати шнурок, інша конфесія може мати силу, щоб це витягнути, щоб цю воду отримати. І це приклад, що лише спільно ми усі можемо прийти до Бога. Молитва, вона є відкритою для кожного християнина. Духовенство показує приклад, але відповідно і миряни можуть і зобов'язані бажати цієї єдності. Знаєте, перш за все, ми маємо прагнути, тому що ми, як добрі християни, маємо наслідувати нашого Господа Ісуса Христа, який в Євангелії сказав, що Він хоче, щоб усі були одно. Якщо ми вважаємо себе добрими християнами, ми маємо також мати це бажання бути одним в одній церкві, адже церква є одна. Тільки певні конфесії мають різні погляди на цю справу. Відповідно, миряни, якщо бажають цієї єдності, а зобов'язані бажати, також мають брати активну участь в цій молитві.